65 портретних малюнків прикрасили стіни виставкової зали. Серед них і робота молодої художниці Анастасії. Вона, взявши простий олівець, намалювала свою маму молодшою. Щоб її завжди любили, розповідає дівчина. Я свою маму хотіла намалювати дуже гарно, щоб вона була молодша, чим зараз. Тому що щоб її мій тато полюбив ще більше. За свою дитячу щирість і, звісно, техніку дівчинка отримала перемогу у номінації графіка. Її мама Інна дуже зворушена. І вже навіть знає, де в квартирі звільнити місце під такий шедевр. В доці, в спальні. Ну, побільшому. А от Марія Душкіна отримала почесне друге місце. Свою матусю малювало творчою та сильною жінкою. Саме вона надихнула дівчинку займатися мистецтвом. Моя мама – лікар, але вона багато малює в вільний час. І тому я захотіла її зобразити на цій картині. І вона мене надихнула малювати. І я її дуже люблю, і мені подобалась ідея конкурсу. У 2017 році міський конкурс започаткували у дитячій школі мистецтва «Райдуга». Учні приймали участь у конкурсах в трьох вікових категоріях, у двох номінаціях – образотворче мистецтво, і графіка і живопис, перепрошую. От із 300 вибрали 65 найкращих, які сьогодні представлені тут в виставковій залі. Цього року конкурсне журі обирало переможців онлайн. Спеціалісти живопису відзначають, цікавість до малюнку щороку зростає. Це дуже радує, що діти займаються таким видом мистецтва, як живопис, малюнок, композиція. Це дуже добре. Переглянути експозицію можна до кінця місяця у дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Оксана Медведєва, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини.